Сьогодні важливі спільні дії всіх відповідальних структур та місцевої влади для забезпечення стабільної життєдіяльності на Прикарпатті, допомоги Збройним силам України та внутрішньо переміщеним особам зі східних областей нашої держави. Нам важливо сьогодні працювати із населенням. Населення має чітко зберігати спокій. Ми віримо у Збройні сили України, ми віримо в силовий блок, який успішно, ефективно захищає державу і приймає ефективні і правильні рішення. Тепер важливо, як ніколи, підтримати фінансову стабільність в державі. В Івано-Франківській територіальній громаді почав працювати бізнес. Тепер просять перевізників допомогти українській армії транспортом. Сьогодні ми от вивезли 3 автобуси людей з Бучі, з Ірпеня, які їдуть до Івано-Франківська. Я закликаю, хто може також долучитися до евакуації саме з гарячих точок. Ви собі не уявляєте, що ті люди переживають і як не вистачає сьогодні транспорту, щоб вивезти людей. Звертаюся до голів громад, звертайтеся до населення по засобах масової інформації, на своїх сторінках, що ті переселенці, які приїхали, які поселилися в ті чи інші будинки, будівлі, що вони йшли, зверталися в територіальні громади, що вони зверталися в ЦНАПи для того, щоб їх зареєструвати, щоб ми мали можливість володіти реальною картиною. Дуже важливо дотримуватися всіх законів, які діють в умовах воєнного стану. Мовиться найбільше тепер про самовільні блокпости в населених пунктах. Блокпост може бути дозволений тільки управлінням поліції в області. Патріотизм можна проявляти, допомагаючи ж Збройним силам України. Максимум нашого управлінського професіоналізму, максимум погодженості, максимум злагодженості з дій з військовими структурами, на які сьогодні лягає основний тягар. За ними забезпечення обороноздатності, за ними забезпечення тих резервів для Збройних сил, які нам сьогодні потрібно, за нами функціонування цивільного життя. Територіальні громади Прикарпаття, як і всієї України, повинні діяти спільно задля однієї мети – перемогти над російським агресором. Шановні мешканці Коломийщини, хочу вас проінформувати, що доба, яка минула, пройшла більш-менш спокійно для жителів нашої громади. Мали ми одну повітряну тривогу, кожен з вас уже знає, як діяти у такій ситуації. Ми додатково з нашими підприємцями вживаємо заходи щодо облаштування нових місць, бомбосховищ, укриттів для того, щоб ви могли безпечно себе почувати під час повітряної тривоги. Хочу зазначити, що з понеділка ми відновлюємо онлайн-навчання в наших навчальних закладах. Це дасть можливість нашим дітям продовжити навчання і здобувати знання. Хочу звернутися до керівників наших освітніх установ, забезпечити можливість навчального процесу для дітей-переселенців, які приїхали до нас, стали відповідно на облік. Треба допомогти цим дітям так само, щоб вони мали умови проходити навчання. Це, зокрема, забезпечення інтернетом, необхідними приладами, ноутбуками, комп'ютерами, для того, щоб ці діти так само могли приймати участь у освітньому процесі і здобувати знання. Переконаний, що нам вдасться це налагодити, і освітній процес буде йти своїм шляхом, щоб ми його більше не призупиняли. Хочу також зазначити, що важливими питаннями на сьогоднішній день є мобілізація. Всі військовозобов'язані зобов'язані не чекати повістку, а з'явитися до центрів комплектувань, пройти уточнення військово-облікових даних, оскільки оголошена загальна мобілізація, а в країні введений військовий стан. Відповідно, військові комісари будуть приймати рішення, перше, щодо направлення до бойових частин осіб, які мають бойовий досвід, служили в Збройних силах України. Друге, особи, які пройшли з служби у Збройних силах України, відповідно, будуть направлятися до навчальних центрів, і з них будуть формуватися резервні частини. І треті, особи, які не служили у Збройних силах України, але придатні до служби у військовий час, так само мають можливість записатись чи до територіальної оборони, чи до роти охорони, або до навчальних центрів, або перебувати в резерві за місцем свого проживання. Хочу звернутися до всіх наших
громадян, щоб відповідно так само інформували сільські громади, органи влади про осіб, які прибули до нас зі Сходу і поселилися тут. Всі особи, які прибули на постійне місце переживання або тимчасове перебування тут у нас, переселенці, зобов'язані ставати у нас на облік. Відповідно, військовослужбовці у військових центрах комплектувань у наших військоматах, а люди-переселенці, відповідно, стають на облік у соціальних службах, отримують відповідний документ, і від до цього документу ми будемо надавати всю необхідну їм допомогу. Чоловіки зобов'язані не пізніше 72 годин стати на військовий облік. Так само вони будуть призиватися до Збройних сил України. І хочу сказати, що вже 30% тих, хто прибули, зареєструвалися, відправлені добровольцями на службу до Збройних сил України. Для мене також важливо, щоб ті люди, які приймають цих людей в себе на поселення, перше, інформували відповідні служби, що в них такі люди перебувають на проживанні. Друге, звертаюся до цих людей. Так само відносно ціноутворення, вартості житла, яке ви здаєте в найм. Не потрібно піднімати у рази. Так само будьте людьми, введіть в положення цих людей і допомагайте їм, чим можете, якщо хочете дійсно допомогти. А якщо хочете нажитися, ми так само будемо це виявляти. Я дав доручення відповідно податковій службі, поліції, виявляти всіх, хто здають житло під найм, і ми будемо моніторити, які ціни на сьогоднішній день ви, відповідно, виставляєте цим людям-переселенцям. Не кожен з них має можливість заплатити великі кошти за проживання. Не кожен з них забезпечений, щоб у 2-3 рази дехто собі попіднімав ціни на житло. Мені щоденно доповідають інформацію про моніторинг. Я ще раз кажу, ми будемо виявляти таких людей. Це є мародери, які користуються ситуацією, коли люди опинилися в біді, а з них хочуть в рази і в десятки разів здерти кошти для власного збагачення. Це недопустимо. І питання номер один сьогодні. У нас іде мобілізація не тільки людського ресурсу, а у нас іде мобілізація транспорту для Збройних сил України. Шановні керівники установ і організацій, ви добре знаєте, який транспортний засіб має бути мобілізований для потреб нашої армії. Якщо до вас приходять військовослужбовці із відповідними документами, будь ласка, не ховайте свій транспортний засіб, який має бути переданий для Збройних сил України. Приведіть його у готовність, заправте автомобіль і добротний передайте в ті військові частини, які в цьому на сьогоднішній день мають потребу. Якщо ми не будемо допомагати Збройним силам України сьогодні тут, то завтра, не дай Боже, ворог може прийти сюди до нас на нашу землю. Я тоді не знаю, яким чином ви зможете зарадити, щоб зберегти себе, своє підприємство і свої сім'ї. Підтримуємо свою армію, допомагайте своїй армії, щоб, не дай Боже, не годувати чужу армію. Хочу нагадати, що на території Івано-Франківської області, в тому числі Коломийського району, діє заборона на продаж спиртного напою. До мене надходить інформація, що деякі недобросовісні підприємці пробують здійснювати торгівлю спиртних напоїв. Я попереджаю вас, після кожного такого виявленого факту ви першими підете добровольцями у мене на фронт. Я не дам можливість на сьогоднішній день зловживати, наживатися в той час, коли країна воює, коли наші хлопці йдуть на фронт і там відстоюють незалежність нашої держави. Персонально попереджаю кожного директора, кожного власника магазину. Тільки виявлять правоохоронці цей факт, ви перші вже будете у мене відправлені на передову. Інакше з вами іншої розмови не буде. Також хочу наголосити про факти, які мають місце, особливо серед перевізників. Серед наших надавачів послуг таксі. У Коломиї задокументований факт, коли люди, які приїхали зі Сходу, для того, щоб доїхати з центра міста до залізничного вокзалу, з них хотіли взяти 400 гривень. Ви є мародери і мерзотники, ті, хто сьогодні наживається на проблемах цих людей. Люди тікали від війни, тікали від бомбардувань, приїхали сюди, до нас, на Західну Україну. І ви замість того, щоб допомогти цим людям, стараєтесь не те, щоб компенсувати свої витрати, а нажитися.
Я хочу зазначити, кожний такий випадок так само буде виявлятись, документуватись, притягатись до відповідальності. І ви знову ж таки разом з своїми машинами першими підете у мене на фронт воювати. Я більше вас переконувати у тому, що треба допомагати, треба зберігати людське обличчя, треба просто залишатися в цей важкий час людиною з великої літери слова. Якщо до вас це не доходить, я найду методи, яким чином в законний спосіб вам роз'яснити, що в Україні йде війна, і ці люди, які прибувають сюди не від добра, а від тих важких умов, в яких вони опинилися, і що наше з вами завдання – надати цим людям допомогу. Також звертаюся до всіх тих, хто безпідставно одіває військову форму, ходить у цій військовій формі, під різним виглядом, чи то волонтерських організацій, чи інших формувань. У нас запрацювала військова служба правопорядку. Всі такі особи будуть виявлятися, затримуватися і доставлятися безпосередньо на воєнкомат і вручатися бойові повістки для відбуття на фронт. Хочете військової форми, у нас є місце і час для того, щоб вас безпосередньо призвати до Збройних сил України, і там ви чітко зможете виконувати обов'язки, які покладені на Збройні сили, використовуючи вже в законний спосіб таку форму. Шановні громадяни, нам необхідно забезпечити функціонування і роботу всіх підприємств, установ, організацій. Я звертаюся до всіх підприємців відновити якнайшвидше повноцінну всю роботу, щоб всі установи, організації, заводи, фабрики, все, що в нас є, власні підприємства, все працювало. Нам потрібно виготовляти і забезпечувати не тільки вже Західну Україну, але й Схід України. Нам необхідно також забезпечувати сплату платежів, в тому числі комунальних, сплати податків до бюджету, для того, щоб все могло функціонувати. Це є дуже і дуже важливе питання. Я знаю, що українці завжди об'єднували, що коломияни завжди були одною родиною, і Коломийщина завжди була однією родиною. І сьогодні наше завдання перше – допомогти всім необхідним Збройним силам України. Друге – це надати всю необхідну допомогу для переселенців, які приїхали сюди і потребують нашої підтримки і допомоги. І третє питання – забезпечити нормальне функціонування всіх підприємств, установ, організацій, сплати податків, платежів для того, щоб держава могла нормально функціонувати. Ми переможемо. Слава Україні! Це має бути просто реєстр. Ну, все хоче системності, розумієте? Зараз нам дають цю допомогу, але якщо ми за нього не будемо звітувати, куди воно пішло, ну, то просто можуть просто далі не давати. Тобто треба чітко доказувати. І сьогодні на нараді керівника цивільної військової адміністрації, пана Глушкова, було сказано, що це має бути от військові, треба їм потреба, вони мають сформувати потребу і звертатися до волонтерів, конкретно, що їм треба привезти. Чи це стосується наших, скажімо, від нашої громади на наші потреби, там, чи на комунальні, на медицину, це ми звертаємося. Ніхто не забороняє займатися волонтерством далі. Але має бути просто системність і облік. Є великі центри, які працюють, це, звичайно, на залізничному вокзалі, в локомотиві, в Народному домі. В кожному селі є такий волонтерський центр, вони там роблять і цукерки, і називають енергетичні батончики, і сітки плетуть, і в школах є. Тобто їх є такі, що, може, ми і не знаємо, вони тихо працюють, мають конкретно, хтось їм передає, вони передають. Багато зараз Коломия стала, як і інші міста Західної України, таким, як скажемо, перевалочним хабом. Тобто ми отримуємо за кордону. Тут є або найнадійнішим транспортом зараз це є колія. Тобто вони довозимо до вокзалу з Франківська, і воно далі йде там на Харків, на Київ. Ми так само відправляли вже кілька разів. І так кожен день відправляється. Йдуть поїзда, які йдуть на схід, і туди відправляємося продукцію. Є в нас військові частини, які докомплектовуються. Є також територіальна оборона, це нова сформована військова частина, яка формується зараз. Якраз потребує, якщо, скажімо, чисельно вони вже укомплектовані, то вони формуються на чисто новому місці. Це потрібно, зараз найбільша потреба – це є автотранспорт. І то більше такого автотранспорту, бо пересувається на своїх автомобілях.
військові наші. Тобто стоїть питання як таких як джипів, але найбільше це є питання за Радянського Союзу. Це були ГАЗ-66 або ЗІЛ-133, але ми розуміємо, що це добрі машини, але вони багато палива беруть. Тобто ми будемо шукати аналоги, які є вже за кордоном. Ван, Мерседес такого типу, щоб вони були прохідні, щоб була тут така бортова загрузка. Тому що автобуси для цього не підходять, суто для того. Поліція спільно з самообороною. Також ми на базі наших працівників створили такий добробат, але є деяка складність юридично його повністю оформити. Тобто закон є, але щоб повністю його оформити, ну, треба більше місяця часу, ну, дуже такі складні юридичні моменти. Але все рівно вони несуть патрулювання. Тобто є багато небайдужих людей, які зголошуються своєю мисливською зброєю, чи зброєю, яка є, має дозвіл на зброю, і патрулюють мости, підстанції, установи, все, що потребують. Бебі-бокси є, це буде ваш вибір, чи ви захочете взяти грошову компенсацію, чи ви захочете бебі-бокси взяти, немає значення, вночі цей бебі-бокс відкритий, ну, ми видаємо і ви собі розглядаєте любі моменти, які вам треба. Там дуже багато, бебі-бокси на даний час є дуже гарні, там є багато таких предметів догляду, є багато одягу на малюка. Що перші місяці навіть він стає в нагоді дуже жінка. Навіть сам бебі-бокс може слугувати як ліжечко для новонародженої дитини. Стосовно харчування, щоб ви не хвилювалися, щоб ви не ходили по аптеках і не тривожилися за це. В нас є певні суміші. Звичайно, ми за грудне вигодовування його ніхто не відміняв. Але в разі такого ми вам надамо, поможемо, научимо, все покажемо, як прикладати до грудей, як не хвилюватися, як заспокоїтися. Для цього у нас працює навчений, досвідчений персонал, тому що ми в програмі цій вже багато років працюємо. Лікарня доброзичлива до дитини. І того запрошуємо вас, приходіть, питайтеся. Ми відкриті для спілкування. Завжди. Цілодобово у нас є лікарі, я говорю стосовно педіатрії, неонатології, новонароджених малюків, до місяця малюків. Кому треба консультація на виїзді чи навіть в телефонному режимі, будь ласка, звертатися, ми нікому не відмовимо, пологовий під'їжджайте, чи поважити дитинку, чи треба щось, чи вас щось просто хвилює, дзвоніть, ми завжди відгукнемось і відповімо. Це хоч... Ну, тобто, наш якийсь такий вклад лікарів, то, що ми вміємо робити добре, ми будемо старатися працювати. Ми зараз знаходимося у приміщенні залізничного вокзалу, у приміщенні старого ресторану. В пункті збору речей для облаштування умов про перебування вимушених переселенців. Збираємо всі необхідні речі, які люди потребують. Найбільша потреба в нас на даний час – це є в ковдрах, в подушках, в постільних комплектах, бажано саме в комплектах, щоб можна було відразу людині сформувати ліжко місце повністю, рушники, також завжди потрібні засоби гігієни. Це мило, щітки зубні, зубні пасти, туалетний папір. Речей наразі є дуже багато, в одязі потреби поки що немає, тому прохання наразі не приносити, тому що ми обмежені в приміщенні. І важко нам це все розмістити. Все, що ви можете принести, приносити сюди до нас, ми будемо перенаправляти по місцях необхідності. До нас сюди приходять вимушені переселенці, які зареєструвалися відповідно в четвертій школі. І ті, хто проживають десь людей, і ті, які проживають у приміщеннях шкіл, приходять, вибирають необхідні для себе речі, те, що їм потрібно зараз, на першу потребу. Люди приходять кожного дня, приходять сім'ями. Також, крім того, що ми допомагаємо людям тут на місці, ми вже досить багато всього необхідного надіслали у Харків. Це передавалося поїздом, бусами, це є продукти харчування, це засоби гігієни для жінок, для дітей, суміші для маленьких діток. Все, що ми маємо в наявності, по можливості ми відправляємо
там, де це необхідно. Якщо ви маєте можливість допомогти нам в організації комфортного перебування наших вимушених переселенців, звертайтеся до єдиного центру надання реабілітаційних та соціальних послуг міста Коломиї і безпосередньо приходьте на залізничний вокзал у приміщення старого ресторану. Тут завжди чергують волонтери, які можуть розказати про нагальні потреби на даний момент і також допоможуть тим людям, яким необхідно, підібрати все, що потрібно. Зараз така складна ситуація в нас в державі, що ми повинні всі групуватися і допомагати один одному. В такий нелегкий час ми розуміємо, що медицини і лікарів для першої допомоги не вистачає, тому що є більш важкі поранені, є хворі, яким потрібна допомога лікарів. Тому в перший же день, коли це сталося, я задумався над тим, що я можу зробити я. Я військової підготовки не маю, значить, я повинен лишитися тут і допомагати тут. Зразу я почав шукати навчання, як надавати допомогу, як розрізнити поранення, як правильно накладати джгут, зупинка кровотечі при стисненнях і так далі. І так далі. Серйозно почав вивчати. І вже тепер, маючи якісь певні знання, я навчаю у нас, в громаді, в селі, наших людей, щоб вони теж могли надати першу домедичну допомогу. Наших хлопців, які стоять на обороні нашого села, нашого округу. Зі мною також зараз практикуюча медсестра, яка вчить наших людей, як правильно робити ін'єкції, як навіть ставити капельниці внутрівенно. Тому що ми бачимо, зараз дуже багато і переселенців сюди приїде. Людям потрібна допомога, вона завжди потрібна. Ми повинні розуміти, що медицини у нас не вистачить на всіх. Цій бабці треба зробити укол, цій бабці треба поставити капельницю, не дай Боже, якісь поранення, переломи. Ми повинні вміти зупинити кров, накласти шину, надати оцю першу допомогу, навіть відрізнити інфаркт від інсульта або епілепсію. Ми теж це повинні вміти. Тому що не завжди тепер швидка може доїхати вчасно і допомогти нам. Ми повинні на даний момент самі собі допомагати і допомагати оточуючим. Головне – це як зупинити кров. В такий час, як зробити джгут з підручних матеріалів. Від халату просто звичайний пояс, який найгірше зупинить, ніж турнікет кров. Перше за все, ви повинні надати те саму допомогу собі, якщо ви десь поранені чи що, самі собі робите джгут, перев'язку. І тільки тоді допомагаєте тим, хто потребує. Першим допомагаєте дітям, звісно, бо вони собі не поможуть. А далі, по можливості, допомагаєте тим людям, хто потребує. Головне – ваша безпека. Якщо ви бачите, що є прямий обстріл, або загроза вогню, або загроза обвалу якогось, то ви не йдете допомагати цій людині. Рани можуть бути і рвані, і осколочні, і поверхневі. Ваша задача – зупинити з цієї рани кров. Якщо це на кінцівці, шукаємо трошки вище, стараємося накласти жгут. І в кожного є військова аптечка. В військовій аптечці зверху буде жгут. 5-6 см вище накладаємо жгут від кровотечі. Головне, щоб ви записали годину і відтягуємо безпечне місце. Якщо відтягнули 2 години, ніхто не прийшов вам допомагати, попускаєте трошки жгут, щоб хлинула кров до кінцівок, там, де ви зрели, і знов закручуєте. І знов це продовжується, ну, на півгодини ми вже спокійно. Тоді вже далі кожних півгодини. В Пласті 9-10 березня ми завжди відзначаємо, така в нас акція проводиться, Шевченкіада називається. Цього року ми вирішили все ж таки продовжувати ці традиції тримати. Тільки в умовах теперішніх ми вирішили організувати нашу Шевченкіаду уже для всіх дітей, не тільки пластунів, а загалом для дітей Коломиї. Також у нас є дітки, які приїхали зараз із Києва, із Харкова. Ми вирішили запросити уже всіх, і тому такий масовий у нас захід вийшов для всіх дітей. Розказувати вірші Тараса Шевченка і співатимуть пісні, так, на слова Тараса Шевченка. Ну і звичайно, що до того додаються все ж таки трохи наших пластових ігор, так, бо діти досить малого віку
і треба руху їм треба, вони без перестанку хочуть бігати. Треба традиції пам'ятати в будь-який час. Ми стараємося дорослі, так ми більше цими всіма емоціями зараз перенасичені, щоб діти не відчували ось цю нашу таку емоційну сторону переживання, так і такі складні часи. Хотів долучитися, докласти свою працю, заспівати ті пісні до Шевченка, прославити нашого великого Кобзаря, бо він на нас дивиться з неба. І навіть вчора було, що наші перебили 500 одиниць техніки, що це подарунок для Шевченка. Тарас Шевченко, письменник, він складав вірші спеціально для нас, всіх для України, щоб ми їх вчили, розказували. Слухайтеся, чорновині, тайні з москалями, бо москалі то чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючий кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Обніміч, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться заплаками мати. Благослови дітей своїх твердими руками, і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться самотня давня година, і оживе добра слава, слава України.